Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Мене звати Яна Семенюк, і сьогодні нашою гостею є Світлана Царан, представниця туристично-інформаційного центру Кропивницького. Вітаю вас, пані Світлана. Доброго дня. Туристична сфера зараз трохи в шоці від того, що відбувається, і, напевно, поки що в Україні, в Кропивницькому, зокрема, не є такою актуальною, як до війни, на жаль. Розкажіть, будь ласка, як ваш центр змінив свою роботу, тому що він, незважаючи на свою назву, є одним з таких закладів, куди зараз активно приходять люди, хто ці люди і чому вони до вас приходять? Так, на даний час наш туристичний інформаційний центр, можна сказати, запрацював, починаючи там місяць тому. Ми почали свою роботу все ж таки з проведення майстер-класів для діток-переселенців, в тому числі в нас також були і наші діти, мешканці міста нашого. Але потім, коли зрозуміли, що до нас дуже багато надходить запитів саме інформаційного характеру для внутрішньопереміщених осіб, тобто люди зверталися, запитували, в кожного були індивідуальні запити, тому ми вирішили перекваліфікуватися і, тобто, створити такий нібито єдиний інформаційний центр для внутрішньопереміщених осіб. Разом з тим і не перестали надавати проводити для діток майстер-класи. На даний час до нас станом на сьогодні вже звернулося близько 200 людей із різними запитами. Це також були наші мешканці міста, але 95% – це внутрішньопереміщені особи. Запити різні, індивідуальні, в кожного немає якогось єдиного, на який можна було дати інформацію повністю відразу. Тобто бувають такі запити, на які ми відповідаємо відразу, буває на такі, що комплексно готуємо відповідь і через деякий час людині надаємо. Тому що це, наприклад, може бути питання працевлаштування. До нас зверталось декілька медиків, яких ми перенаправляли або допомагали там надавати інформацію, її шукати, аналізувати. Це звертаються люди стосовно розміщення гуманітарних штабів на території нашого міста. Тобто ми також їм цю інформацію надаємо. Це звертаються з питаннями освіти, освітнього процесу для дітей, для дозвілля дітей. Тобто куди можна дітей віддати, відправити, куди можна їх направити на якісь там гімнастику, наприклад, шахмати. Тобто у нас такі навіть бувають випадки, коли ми потім шукаємо контакти і направляємо, допомагаємо дітям оформити їх на навчання, так неофіційно оформити. Тому зазвичай це вже звертаються люди, які трішки прожили в нашому місті. Тобто місяць, півтора місяці, тому що відразу людям абсолютно не до цього. Тому це вже звертається більш такі, хто адаптований більше, тут вже адаптувався, вже трішечки пережив все, що з ними відбувалося. Але бувають такі випадки, на жаль, коли люди звертаються, які щойно покинули місце, там, де воєнні дії, де складна ситуація. Тому ми своїми силами знаходили волонтерів, формували деякі там їм невеличкі харчові набори, тобто давали. Це були такі небагато таких випадків, але були. Тобто, як це відбувається? Людина просто може прийти до вас з запитом, так, якимось, ви як координатор намагаєтесь її поєднати, так, з на так. місці з тими, хто може їй допомогти? На даний час ми намагаємося максимально вирішити питання і мінімально відправляти людей кудись в інше місце. Тобто ми стараємося допомогти, щоб ми якось допомогли. Там же, де не в наших повноваженнях, то, звісно, ми направляємо, координуємо. Тобто, але максимально стараємось знайти інформацію, щоб людині надати, тому що люди не місцеві, вони не орієнтуються, і їм дуже складно бігати туди, потім ще кудись. Тобто стараємося поки що комплексно надавати. Буває, якщо вже такі геть питання, які ми не можемо вирішити там самостійно і надати лише інформацію, тобто прям комплексну інформацію, то вже ми направляємо відповідні там органи, наприклад. Багато з питань працевлаштування ми направляли, давали спочатку контакти центру зайнятості, давали посилання різні, які знайшли в телеграм-каналах віддаленої роботи, можливо, кому там декому підходило. Бувало так, що направляли в центр зайнятості. Бували питання взагалі, як там, наприклад, жінка звернулася, як чоловікові повернутися в Україну, бо він знаходиться зараз в Палестині. Тобто такі питання, інформації на такі питання у нас не було, відповіді. Тому ми телефонували в міграційну службу,
скоординували і пояснили, куди потрібно піти, і людина пішла, і там вже, напевне, вирішила своє питання. Пані Світлана, ну це такий кейс того, як швидко може трансформувати свою діяльність заклад, так, який призначений зовсім для інших цілей. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи може це якось вплинути на вашу подальшу роботу вже у мирній поствоєнній Україні? Чи буде ось ці, можливо, контакти, які ви зараз здобуваєте з іншими службами, будете їх якось використовувати у подальшій своїй роботі? Або, можливо, вже якісь напрацювання? Справа в тому, що коли ми готувалися з початку цього року, ми протягом декількох місяців готували всю інформацію, збирали собі базу, формували інформаційну таку. І в нас взагалі в якби функції туристично-інформаційного центру і передбачали таке масштабне інформування з усіх напрямків. Тобто це могли звертатись не тільки туристи з інших міст, тобто не тільки гості міста, могли звертатись наші мешканці міста задля отримання будь-якої інформації. Тому що у нас при формуванні, в нас були такі питання, і навіть так, як ми планували подавати документи всі на отримання міжнародного сертифіката якості надання послуг в туристично-інформаційному центрі, там передбачалось надання інформації максимально з усіх галузей, з усіх напрямків. Тобто в нас були всі відділення банків, всі нотаріуси, які в нас були, навіть там аптеки, всі заклади харчування, всі готелі, тобто заклади розміщення. Тобто все, що офіційно ми могли знайти, в нас ця вся інформація була. Тобто нам зараз тому і не складно швидко реагувати, тому що в нас вся інформація вже була сформована. Зараз підлаштовуємося під ті запити, які потрібні на даний час, які актуальні. В майбутньому, після нашої перемоги, ми, звісно, повернемося до відкриття, офіційного відкриття туристичного, як туристичного інформаційного центру. Запросимо до нас аудиторів, які проведуть аудит стосовно того, щоб ми могли отримати сертифікат якості надання послуг. Тим більше, взагалі, цей сертифікат можливо отримати двома варіантами. Або вже коли трішки туристичний центр попрацював, або з самого початку, коли тільки починає працювати. Я думаю, що якраз цей момент, що ми вже попрацювали, нам надасть перевагу в отриманні цього сертифікату. Тому я думаю, що надалі ми так і будемо надавати послуги всі, які планували надавати. Просто я думаю, що якщо все буде добре, то люди повернуться до своїх домівок і будуть вже до нас повертатися як туристи, а не як внутрішньопереміщені особи. Ну і таким чином вони зможуть уже про нас якби розповідати в своїх містах. Тобто така, можна сказати, якась невеличка інформаційна реклама. Тобто зараз, знаєте, деякі приходять уже ті, що, я ж говорю, адаптувалися, їм навіть цікаво подивитися наше місто, подивитися цікаво, всі дуже захоплюються нашою архітектурою. У нас декілька фотографів, які приїхали, наприклад, там з Бердянська, жінка-фотограф, вона дуже хотіла пофотографувати наше місто, але вирішила, що краще не треба зараз такі часи, що не потрібно фотографувати, виставляти фото, але всі дуже захоплюються. Ми всі матеріали, які у нас були, друкована продукція рекламна, ми їм деяким роздаємо, ті, хто дійсно цікавляться. Дуже всім подобається наш дендропарк, дуже подобається вулиця Дворцова. Тобто люди вже навіть звертаються з запитами стосовно відвідування музеїв. Тобто їм навіть уже це стає цікаво, і це дуже добре, що вже такий виникає інтерес. Тобто, да, є така соціалізація, так, коли людина потрохи до якогось нормального життя здійснює кроки. А скажіть, чи може до вас звернутись кропивничани? Наприклад, є запит серед наших містян на надання допомоги, тобто люди хочуть долучатися, якось підтримувати, чи надаєте їм якусь інформацію стосовно того, де вони можуть застосувати свої там своє бажання допомогти? Так, дивіться, до нас звертались декілька людей, які хотіли, наприклад, ну це були питання стосовно того, щоб віддати речі, такі гуманітарні, гуманітарного характеру. Ми надавали весь перелік наших гуманітарних штабів, які нам відомі, які у нас є сформовані в таблицю. Ми їм надавали, і потім вони вже вибирали собі, куди їм ближче, куди простіше, телефонували, запитували у них уже по факту, тому що в деякі гуманітарні штаби ми особисто телефонували, вони, наприклад, кажуть, що достатньо цього, краще несіть в інший. Тому наші мешканці так приходили. Деякі приходила жінка, вона дуже багато речей вже принесла нам в туристичний центр, але ми не можемо приймати, тому що у нас трішки інший напрямок, і ми цей напрямок не зможемо охопити в плані роздачі, в нас фізично не зможемо.
Давайте трішки розкажемо глядачам про напрямок вашої діяльності, такий дитячий, так? Так. Майстер-класи, які ви організовуєте для діток. Що це за тематика, для якого віку вони підходять і коли можуть приводити діток-переселенців до вас? Так, у нас проходять майстер-класи вже більше місяця для діток, починаючи від 6 до 14 років. Але єдина умова – це у супроводі дорослих. Тому що коли під час повітряної тривоги, то нам потрібно, щоб були дорослі, приймали рішення, що вони будуть робити, куди вони будуть переходити. Ну, тобто є різні випадки. Стосовно тематики майстер-класів, це абсолютно різна тематика, абсолютно різні напрямки. Це як і аплікації, тобто на які нібито здавалося, що мали би приходити маленькі дітки, приходять дітки до 14 років, більшість навіть хлопчиків приходить, тобто їм все цікаво. Це були і ми робили солодкі букети, квіточки з цукерками. Це були і різні види малювання, різні техніки малювання, тобто різні кошики. До Великого дня у нас було дуже багато майстер-класів, щодня були так. Майстер-класи у нас проходять щодня о 14-й годині. Але оскільки ми вже працюємо другий місяць і стикнулися з такою якби проблемою, не проблемою, не знаю, як правильно її назвати, що у нас дуже багато бажаючих. І якщо в нас, наприклад, з самого початку у нас були на 50% наших місцевих маленьких діток з Кропивницького і 50% це було внутрішньопереміщені особи дітки, то зараз у нас замість 15, які ми фізично можемо прийняти в нашому туристично-інформаційному центрі, у нас реєструється 30-40, тобто ми проводимо в два етапи. Там, наприклад, о 13-й годині можемо проводити і о 14-й, або о 14-й і 15-й. Тобто попит дуже сильно і дуже швидко зростає, і тому ми, як і спочатку, приймаємо тільки за попередню реєстрацію, тому що всі майстер-класи у нас безкоштовні, і нам потрібно підготувати відповідну кількість матеріалів. Щоб не було так, що зареєструвалось, ну, такі випадки в нас теж було, зареєструвалось 15, а пройшло там 20, тому ми вже в останній момент, звісно, всіх прийняли, потіснили всіх, але це трішки некомфортно для дітей і фізично для викладача, ну, тобто для того, хто проводить майстер-клас. Тому лише за попередньою реєстрацією у нас є сторінка в Instagram CropTravel, і в нас є офіційний туристичний веб-портал, також називається CropTravel. Там ми розміщуємо всі публікацію про майстер-класи. Там є активне посилання на Google форму, де можна зареєструватися. Тобто там потрібно вказати вік, з якого ви міста, на який майстер-клас і контактний номер, щоб ми могли потім зателефонувати. А куди мають звертатися громадяни, які хочуть отримати консультацію? У нас є номер телефона, я вам залишу, номер телефону туристично-інформаційного центру. Також можна звертатись в телеграм-канал, вайбер на цей же номер. Можна звертатись, ну, у нас дуже багато запитів, як не дивно, але надходить з інстаграму. Скоріше за все, коли про нас почали, до нас був такий період, коли був великий наплив людей, внутрішньопереміщених осіб. І всі вони дізнавалися з якогось телеграм-канала, але так і не вдалося вияснити, з якого. І сказали, що вони там вказали інстаграм-сторінку. Тому люди шукали інстаграм, шукали потім контакт і телефонували або писали, тобто запитами. Ну, зазвичай мало хто телефонує, зазвичай приходять. Бувають такі випадки, коли, наприклад, телефонують на номер телефону туристично-інформаційного центру з Грузького, з питанням, щоб ми надали їм інформацію, тобто, що їхня сільська рада надала їм контакти наші. Тому бувають і такі випадки. Тобто це дуже стрімко інформація поширюється і дуже багато в зв'язку з цим дуже багато запитів надходить різного характеру. І так само, наскільки я знаю, що переселенці після того, як отримують у вас якусь консультаційну допомогу, частина з них якось допомагає і вам, так, у свою чергу, там, і проводять ті ж самі майстер-класи, долучаються до вашої діяльності. Так, це у нас буде такий перший випадок, коли переселенка з Мелітополя звернулася до нас
попросила бути корисною, десь примінити її знання, навички, вміння. Вона раніше займалась професійно, займалася машинною вишивкою, але вона запропонувала там декілька видів майстер-класів провести для діток. Тобто звертаються вже до нас і майстри, які готові провести на волонтерських засадах майстер-класи. Так як в нас проходять майстер-класи щодня, то нам потрібно більше ідей, більше майстрів, тобто, щоб якось різно, ну, зробити різні майстер-класи. Ми і так зараз проводимо абсолютно різні, у нас ще не було жодного повтору майстер-класу, тобто постійно якісь щось новеньке. Тобто залучаємо ми деякі музеї нашого міста, залучаємо художню школу нашу. Дуже дітям подобається художня школа, вони в захваті від викладачів. Їм, ну, тобто, коли викладачі вміють працювати з дітьми, напевно, це виходить трішки веселіше, в веселішій формі. Тому виходить так дітям. Ну, завжди, зазвичай, всі дітки дуже задоволені, приходять на майстер-клас і з нього йдуть ще більш задоволеніші. Да, просять уже зробити виставку своїх робіт, яку вони зробили, щоб в туристичному інформаційному центрі вони знесуть всі свої роботи, які були, щоб зробити виставку. Ну, це буде цікаво. Ми дуже раді, що діти, які побачили жахи війни, нарешті можуть зараз більш-менш спокійно спати, відчувати себе у спокої і навіть приходити так, так, і долучатись до якоїсь творчості. Дозвілля якесь так організовувати. Дякую вам за цю важливу інформацію. Да, дякую вам. Нашим глядачам я нагадаю, що в інформаційному марафоні «Непереможний вітер» ми спілкуємося з кропивничанами і говоримо про те, як Кіровоградщина та Кропивницький наближають нашу спільну перемогу. Залишайтесь з нами.